Супер. Доброго здоров'ячка всім, хто зараз мене бачить і чує. Я називаюся Олег Драч, актор, режисер, письменник і педагог. Я починаю сьогодні в прямому ефірі таку невеличку зустріч з людьми, яких я, можливо, ніколи не бачив і не знаю. Можливо, з тими з вас, хто мене знають, а можливо, і з тими, з ким ми добре знаємося. І, власне, мова сьогоднішня піде про те, що я запрошую на свій курс арт-терапії, який називається «Сіяння». Сіяння і сіяння – це робота з особистістю людини. Це робота, направлена на пробудження. Це робота, направлена на відкриття в собі давно забутого. На відкриття в собі себе. Ми часто чуємо, що пошук себе самого найчастіше люди вчиняють всередині себе. Як це робити? І чи можливо це зробити? Я скажу, що не тільки можливо, а треба. Час минає дуже швидко. Наше життя є надзвичайно коротке. Вчора народився, а сьогодні тобі вже 60. Зволікати нема чого. Жити треба. Творити треба. Тому що пам'ятаємо, що ми є люди. І хоч кажуть, що людина, як та риба, у воді шукає де глибше, а людина шукає де краще. Це лише тільки прислів'я. А зміст людського життя завжди є захований. І якщо він відкривається комусь з нас, то не завжди ми можемо ним, тим змістом поділитися. І знаннями, як цей зміст здобувати. Теж непроста штука поділитися. Тому що той, хто має очі, побачить, хто має вуха, почує. Але як зрозуміти, що ж це за очі мої, котрі побачити повинні? І чи маю я ці вуха, якими я здатен почути? Одним словом, місячний курс, 8 занять, по 2 години, щонайменше, теорія і практика, імпровізація, образна поведінка – це не є акторська робітня. Це є робітня людини. Людини творчої, істоти божественної. І от, власне, на цьому я хотів би трошки зупинитися і, можливо, більш детальніше щось розповісти. Можливо, мені це вдасться в тому невеличкому часі, який я планую з вами разом провести тут щонайменше хвилин 30. Отже, почнемо. Життя з нами трапляється, сказав один дуже авторитетний езотерик, трансерфінг реальності Вадим Зеланд. І ми, як він каже, не завжди можемо керувати тим своїм життям. Нам треба тільки навчитися схопити хвилю. Можливо, це і так і є. Можливо, це його дійсно дуже переконливі знання.
Але кожен, хто шукає, той знаходить своє. У мене є переконання в тому, що ми творимо свою реальність. Ми створюємо свою реальність в більшості випадків несвідомо. Тому можна сказати, що життя з нами трапляється. А от коли ми можемо перебудувати свою свідомість, коли ми можемо організувати себе, свою волю, відчути, що ми є деміургами своєї реальності, що ми є творцями, адже ми сотворені за образом і подобою. І якщо божественна природа того, хто створив нас за образом і подобою, є творчою, то значить ми такими самими і є творчими істотами. Ми кажемо, ми є Божі діти, ми є Божими дітьми. Та хто ж сумнівається? Хто може сумніватися в тому, що ми є Божими дітьми? Хіба що той, хто вірить, що він є дитиною небожественною. Коли людина є сама істота божественна і в тому, як ми творимо свою реальність, як ми створюємо, з чого ми створюємо твори, не обов'язково мистецькі, з чого ми створюємо предмети, з чого ми створюємо ремесла, з чого ми створюємо прості оповідання, оповідки, казки, байки, розповіді. Як ми це все можемо? От не було нічого, і з'явився Ілон Маск. Та, чи з'явився ще хтось? З'явився ви? З'явилася ви? З'явився кожен з нас? Адже ми живемо і творимо. Ми живемо і шукаємо. Шукаємо і знаходимо. Навіть коли не знаходимо, то знаходимо розуміння, що не там шукаємо. Отже, творчість. Людина творча – це аксіома. Нетворчих людей просто не існує. Нетворчі люди – це мертві. От вони вже нічого не можуть творити. Я би хотів запросити вас до такої співтворчості, до такої робітні, до такої спільноти, де ми могли би фантазувати, уявляти, де ми могли би реально досліджувати, що ж таке є життя. Адже ми всі хочемо жити, так? Ми спраглі за життя. І одночасно розуміємо, що життя, яким би воно не було, щасливе чи нещасливе, воно завжди закінчується. І якщо воно закінчується, залишаючи по собі певні твори, то ми кажемо, що людина своє життя прожила недаремно. Можливо, весь зміст життя в тому, щоб прожити його недаремно. Я не кажу, що прожити треба так, щоб не було мучительно, больно, за безсильно прожитої годи. Навіщо мучитись? Якщо ти прожив безцільні роки і усвідомлюєш, що ти їх прожив, це твій досвід. Наступного разу будеш жити так, щоб роки не були безцільно прожитими. Можливо, ще є трошки часу. Тож дозволь собі прожити не безцільно той час, який в тебе є. Об'єм часу нам невідомий. Це може бути рік, десятиліття, а можливо дуже багато. Люди, які прожили понад 100 років, навіть не сподівалися, що їх закине аж за сотку. Єдине, що хтось з них так і творив життя постійно. Пізнавав, створював свою нову реальність, творив твори, ділився ними серед людей, будував, лагодив, навчав, годував і так далі, і так далі.
життя. Все має тисячі принад, казав Богдан Ігор Антонович, і це правда. Але ми маємо кожен свій вибір. Хтось чекає і в чеканні своєму марнує. Можливо, ці безцільно прожитої годи, про які говорив Островський. Це є роки прожиті в чеканні, в очікуванні. Чекаючи на Годо, не думаю, що хтось би хотів прожити в такому чеканні і очікуванні. Тому годі чекати. Треба брати бика за роги. Треба будувати своє життя, треба керувати своїм життям. Якщо ти не живеш своє життя, тоді ти живеш життя когось іншого. Хтось інший розказує тобі, як ти мусиш жити. Хтось інший купує твою працю, купує твій талант. Хтось інший має зиск, і хтось інший здобуває досвід за допомоги тебе. А що ж ти? Ось питання. Бути чи не бути, як казав принц Данський. То якщо бути, то яким? Бо якщо не бути, питань нема. Не бути, ну, значить не бути. А ось як бути? І що значить бути? Не просто протистояти. Не просто стояти. А треба йти. Все це гра. Життя є театром, і ми в ньому лише тільки актори. І жити – це є мистецтво гри. Адже ми творимо свою реальність. І якщо ми граємо невміло, як аматори, панаїтію, то й живемо так само. А якщо ми творимо і граємо фахово, то ми розуміємо закони композиції, ми розуміємо структуру, ми розуміємо тему, ми розуміємо меседж, який ми посилаємо своїм твором, який називається «Моє життя». І тут приходить потреба в практичних вправах, в практичних взаємодіях, тут приходить потреба вчителя. Тут приходить потреба в майстрі, у якого можна навчитися чомусь. Потреба в майстрі є постійною потребою, навіть коли стаєш майстром. Я думаю, що життя вдається тим, хто його творить сам. Той, хто не творить життя, життя немає. Це є тільки ілюзія. Тому подарований від нашого батька, від Господа, здатність робити вибір є найбільшим нашим здобутком. Це є нашим скарбом. Але для того, щоб зробити вчинок, треба навчитися тримати дистанцію по відношенню до того, чого ми прагнемо. Життя – це є постійний рух назустріч меті. Дуже часто ця мета міняє місце знаходження. Дуже часто, знаходячись в русі, ми губимо нашу мету. Буває так, що ця мета розмагнічується, і ми розуміємо, що це нам насправді вже і не потрібно, тому що ми чуємо іншу мету, більш важливу, більш значимішу, більш цікаву, більш азартну,
яка і кличе нас до гри, яка запрошує нас до творчості. Сіяння. Навчитися сіяти нескладно. Для цього треба спробувати, що таке є внутрішнє світло. Свідомість, сознання, осознаність, усвідомленість – це стан сяючого, сіяючого. Коли людина усвідомлює себе, вона починає світитися. Людина, яка себе не усвідомлює, вона світить та не гріє. Що значить світити і гріти? Це значить своїм сіянням будити інших. Це значить бути прикладом для того іншого, для тих інших. Якщо я сіяю, сіяєте і ви. Якщо я творю, творите і ви. Якщо я відкриваю, відкриваєте і ви. Це велика ілюзія, що ми є індивідуми, незалежні один від одного. Насправді ми є одне ціле. Ми є, як та вода, котра висипана в морозі і розсипалася сніжинками. І кожна сніжинка пишається: ох, яка я красива. Ви тільки подивіться на мене, я не схожа на інших. Немає двох однакових сніжинок. Але є одна вода. Вона нерозділима. Вона є цільна. Тому ми з вами, ми є одне ціле. Якщо ми мудрі, якщо ми здатні пробудити своє сіяння, ми розуміємо, що наше сіяння безмежне, коли ми сіяємо разом. Що наше сіяння як сіяння, що розкидує зерно на родючий ґрунт, з якого проростає мудрість. Така наша природа. І проти неї нічого не вдієш. Проти неї можна хіба що забути свою природу, змиритися, розмагнітитися і згаснути. І чекати, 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 чекати. Як та собака, яка чекала на господаря, здохла і перетворилася на скелет. Не чекаємо. Навіщо чекати? Хай інші чекають. Твоя справа – жити. Тому я запрошую вас на такий відкритий урок, безкоштовне заняття, яке відбуватиметься 18 вересня о 19 годині вечора. І 19 вересня о 21 годині вечора. Хочете 18-го, хочете 19-го, не хочете, все одно вони будуть. Вони будуть для тих, хто прийде. Маємо вибір. Це гра, яка вартує свічок. Тому що це сіяння. А свічки без сіяння – це затички для вуха, щоб не чути голосу сирен. Тому природа творча людська
шукає завжди партнерів, шукає завжди тих, з ким можна поділитися, шукає завжди тих, у кому можна відобразитися. Так, ми є одна єдина система, ми є одна велика, многолика істота, де кожен кристалик цієї сніжинки віддзеркалюється в іншу. І у цьому віддзеркаленні ми знаходимо себе нового, себе нову. Бо що ми без інших? Тоді не потрібна мова, тоді не потрібне тіло, тоді не потрібна більше нічого, ні душа, ні тіло. Тому в творчості зміст людський, тому в творчості є людське спілкування, тому в творчості є перспектива того, що життя не закінчується біологічним колапсом. Про те і про інші речі, а також вправи, які організовують свідомість, які будять розум, які відкривають енергетичну систему чакр, які повертають нас до розуміння природи совісті, котрі повертають нас до елементарних чеснот. А чесноти наші – це є наша антивірусна система. Тому що той, хто має честь, не зникає. Тому що той, хто має честь, його слово важить. Тому що той, хто має честь, чистить інших. Чесноти наші, як енергетичні центри, як ноти до ре, мі, фа, соль, ля, сі, як кольори фіолетові, синій, блакитний, зелений, жовтий, помаранчевий, червоний, будують гаму. Вони є елементами, з яких створюється наше життя. Тож, не спімо. Пізно краще лягати спати, а не хапатися, що проспав життя. Ще раз нагадую, 18-го о 19-й годині. 19-го о 21-й годині. Напишіть в приват, з вами зв'яжемося і уточнимо, яким інструментом зв'язку ми будемо користуватися. Скоріше всього, це буде Zoom, а можливо, щось більш дієвіше. Бо шукаємо. Риба шукає, де глибше, людина шукає, де краще. Людина шукає, що є точніше. Людина шукає, що є красивіше. Тож пошук є змістом нашого життя. Шукаємо і обов'язково знайдемо. На цьому прощаємося. До зустрічі!